Що ви відчули сьогодні, коли ви побачили українське зерно? Я думаю, що четвертий раз в цьому тижню на польській землі. Що Польща повинна зробити, щоб таких ситуацій ближче не було? Дякую за запитання. А що ви відчули? Ну, Що? на мене... Я того не розумію. Я також не розумію, для чого. Для чого це все? Знов політика і така акція, знаєте, така історія, щоб щось підняти, щоб показувати в медіа. Особливо, знаєте, що неприємно в медіях Росії. І це дуже неприємно, що ми граємо на їх стороні цими фактами. І мені здається, це просто неправильно між нами. І ось і все. І коли ми говоримо, як це зупинити, це ж не знаходиться на території України. Не на нашій території. Не тому, що я порівнюю нас, я просто кажу факт. Не на нашій території польське зерно або інші продукти харчування. І у нас їх на 1,7 мільярдів імпорту польських товарів в Україну, продуктів харчування. На 1,7 мільярдів на рік. Уявіть собі просто місяць, 2, 3, або як з квітня, блокування цих товарів. Візьміть просто 1,7 мільярдів, розділіть на 12, і ми зрозуміємо, як втратить Польща. Вона буде втрачати 150 мільйонів на рік. Люди втрачати будуть. Для чого? І ми робимо все, щоб не заблокувати наші відносини. І так і є. І ви розумієте, в кожному суспільстві є різні люди, є гарячі голови, але з нашого боку, щоб Росія не хотіла, польські товари їдуть. Я вважаю, що треба дуже швидко вирішувати це питання новому уряду. Бо це новий уряд, за який голосували, новий прем'єр-міністр, і він, я не говорю, що йому потрібно держави, ті чи інші реформи, це ваше право, і точно не наша історія, але що стосується міжнародних відносин з Україною, це неправильно. Четвертий раз просто висипати це, і це неправильно. Це можна зробити завдяки чому? Службі безпеки, поліції, прикордонникам. Мені здається, достатньо можливостей. Було би бажання. Дякую вам. Дякую. Будь ласка, BBC. Дякую. Пане президенте, ви отримали значну кількість військової допомоги, незважаючи на попереднє обговорення, да? Але проблема для України завжди була через швидкість поставок цих озброєнь. І наскільки ви розчаровані через цю швидкість? Чи то якісь вагання, які стояли за тим, що були певні постачання? Розчарованим. Втрата часу, втрата людей. А це найбільше моє розчарування. Довга війна, більше жертв. Це, напевно, друге. І жертви, вони різні. І військові, і цивільні, і діти. І чим більше вони на окупованих територіях, росіяни, ви розумієте, тим більше наших дітей кудись вивозиться, кудись в Росію тощо. І чим довше йде війна, тим є країни, які починають вагатися. Тобто час не грає на користь для всіх. Абсолютно для всіх. Тому чим я ще можу бути розчарованим? Я вдячний за те, що ця зберігається допомога. І дуже важливо, щоб вона надходила вчасно через те, що війна технологічна. Ти дуже чекаєш якусь зброю, якусь броньовану техніку, коли вона приходить, люди воюють вже дронами. Ти дуже довго чекаєш далекобійну зброю, наприклад, без закидів, знов-таки. Але тим не менш, це факт. Ти чекаєш далекобійну зброю, і коли вона приходить, люди вже воюють іншими засобами, іншими ракетами, інша війна. Тому мені здається, що час не можна втрачати.